Муніципальні картки Ужгородця відтепер доступні пільговикам обласного центру Закарпаття. З 19 вересня стартувала їх видача. Все в електронному варіанті, дуже зручно. Всі дані записуються на цю карточку, згідно тих даних, які вносяться в базу даних. І, в принципі, думаю, ужгородцям буде зручніше так. Скільки процедура тривала? До 10 хвилин. Два робочих місця виділили і обладнали під цей проєкт. Одне – у 105-му кабінеті на першому поверсі міської ради, друге – безпосередньо у ЦНАПі. Залучили й фахівців. Для того, щоб видавати електронні квитки, у нас в наявності є планшет з встановленим відповідним програмним забезпеченням, є принтер, який безпосередньо друкує квитки, і є засіб NFS, який здійснює електронний запис даних квитка на безпосередньо пластикову карточку. Наразі процедура триватиме до 20 хвилин, оскільки ми тільки розпочинаємо. Людина приходить до нас за попереднім записом на певну годину, подає паспорт свій з пропискою Ужгородською, код і документ, що підтверджує право на пільгу відповідно до переліку. Ми вносимо дані в електронний реєстр. Якщо людина не реєструвалася, то повністю фотографуємо всі документи, все подається в електронному вигляді. І надалі видруковується одразу шкатка, одразу записується і одразу видається. Якщо людина попередньо реєструвалася, то процедура проходитиме удвічі швидше. Це є картка для права пільгового проїзду у транспорті міста, в громадському транспорті міста. Картка наразі видається тільки тим учасникам, тільки тим громадянам, які мають право на пільговий проїзд у транспорті. Причому видається як тим, котрі були раніше вже зареєстровані, так і тим, які сьогодні прийшли вперше. Наразі процес вже технічно вдосконалений, людині не потрібно очікувати, записуватися ще раз, приходити за карткою. Такі картки доступні, крім містян, зареєстрованих в місті Ужгород, також внутрішньопереміщеним особам, які мають ужгородську реєстрацію. 8 тисяч пільговиків зареєстровано, і ще нам треба буде в зв'язку з внутрішньопереміщеними особами біля 25-27 тисяч ще дореєструвати. Тобто в порядку 40 тисяч є людей в місті Ужгород, крім школярів, які мають право на пільговий проїзд. Проїзд по пільговим картам повноцінно запрацює тільки з початку 25-го року, тільки на автобусах, які є в розпорядженні комунального підприємства Ужгородський муніципальний транспорт Ужгородської міської ради. По школярям майже всі школярі вже є зареєстровані в тій базі даних, яку ми починали ще до війни. З наступного тижня ми починаємо процес інтеграції цієї бази даних в нову. Школярям буде трошки простіше, бо їм уже видрукують ці картки. Понад 17 тисяч школярів отримують пільгову муніципальну картку Ужгородця. Це буде зроблено автоматично і централізовано, йти у ЦНАП не потрібно. Ця картка, до слова, буде одночасно виконувати функції учнівського квитка. Тобто не треба буде додатково друкувати учнівський квиток. Обладнання для валідації даних карток буде встановлено на транспорті комунального підприємства нашого вже в наступному місяці. Але повноцінний облік, тобто до кінця року ми тестуємо у тестовому режимі, люди будуть приходити, обліковуватися, ми будемо на це дивитися. Але ніхто не заборонить до кінця цього року людині проїзд, якщо вони випадково не мають цієї пільгової карти. Тобто на комунальних автобусах плануємо забороняти проїзд без наявності картки тільки з 2025 року. Василь Пензенник каже, очікується поставка нової партії автобусів, що поповнить парк муніципального транспорту. Тому частка приватних перевізників у місті наступного року складатиме плюс-мінус 25%. Їх буде залучено до проєкту «Транспортна картка Ужгородця» з другої половини наступного року.